У травні цього року під час прогулянки дніпрянка Віра зустріла чоловіка разом зі знівеченим собакою. Тварина була у тяжкому стані – хімічні опіки, колоторізані рани, переломи. Більше 3 годин Віра викликала поліцію. Зрештою, жінці вдалося зв'язатися з оперативною бригадою, що їхала на інший виклик. Собаку забрали, довго лікували. Зараз у нього нова родина. А Віру тепер переслідує колишній власник песа. Тут випригував на мене з-за кусту. Він хоче знати, де його собака, він хоче повернути її. У поліції кажуть, на чоловіка відкрили кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами. Проте не вдалося зібрати переконливу для прокуратури доказову базу, тому справу розглядають як адміністративний матеріал. При свідках особи, які вчиняють такі кримінальні правопорушення, вони цього ніколи не роблять. То взагалі, що собака там в жахливому стані, то... Ну, чоловік пояснює, що вона впала або її покусала інша тварина, і нам досить тяжко доказати, що саме він спричинив ці тілесні ушкодження. Невдовзі із Вірою трапилася подібна історія. На автостоянці вона побачила собаку, яка хрипіла на короткій прив'язі. Жінка звернулася до охоронців, просила подовжити повід. Проте стало тільки гірше. Альму, так звуть собаку, прив'язали залізним ланцюгом до стільця, аби вона не стрибала. Тож Віра сама забрала собаку із собою та відвезла у клініку на стерилізацію. На поліцію більше не покладалася. Вияснила, що у собаки ущемлена грижа, від якої могла вона кричати і рватися, і хрипіти, і, в общем-то, дуже сильно безпокійно себе вести. Для того, щоб не відбувалося таких ситуацій, потрібно просто чітко соблюдати правила і розуміти, що це теж живе существо. Їдемо на ту саму автостоянку. Віра показує місце, де була Альма. Тут бачимо згаданий стілець, ланцюг, брудний посуд. Окрім Альми, тут мешкають ще 2 собаки, одному з яких вже 20 років. Леонід, старший охоронець, розповідає, Альму добре доглядали і завжди годували. Просто вона дуже активна, тому і заплуталась у дроті. Що вона зняла на мобілку, це що все було. Вона що, там забор, щоб ніхто не лазив. Колюча проволочка і кусочок арматури, ну, як звичайно, ограждення. Вот. Вона пригала, запуталася. Нам сказали, що вона запуталася. Вона ж є живучи, через сказану нутку. Пошли розпутатися, все на місці, як і було. Так що я вважаю, собачку ви самі бачите, що собачка не обіжена, я не знаю. Леонід також зазначив, що Віра тепер має собаку повернути, але жінка цього робити не збирається. Чи можна взагалі назвати її дії правомірними? Розібратися допоміг адвокат Володимир Шпак. У цивільному законодавстві є такі положення, які називаються самозахист цивільного права. Якщо фактично ви бачите, що там є побита собака, от ви, я вважаю, що особа може її взяти, вилікувати, надати допомогу. От, і таким чином здійснити самозахист, в тому числі свого цивільного права, саме право на етичне поводження з тваринами, те, що особа спостерігає, саме таке відношення повинно бути. Адвокат додає, це не припиняє права власності на тварину, а захищає небайдужу особу від моральної шкоди. Адже відповідно до законодавства жорстоке поводження з тваринами – це дія, внаслідок якої страждає не тільки сама тварина, а й людина, яка за цим спостерігає. Розуміло, що в подальшому власник може вимагати повернення такої тварини, можна займати таку позицію, що якщо особа не займалась, невідомо, чи дійсно це власник, чи не власник, немає, ну, скоріше за все, не буде ніяких документів, що там певна собака є саме чиєюсь власністю, на цій підставі відмовляти. В разі, якщо якась принципова буде ситуація, що там, наприклад, особа звернеться до суду, то тоді подавати зустрічний позов, оспорюючи, наприклад, право власності тієї особи, що знущалась, тому що те, що особа знущалась над твариною, це ще не означає, що вона була її власником. У цьому році поліція Дніпра відкрила 12 кримінальних проваджень за фактом жорстокого поводження з тваринами. Минулого року було 6. Ветеринари однієї з міських клінік кажуть, кілька разів на тиждень до них потрапляють тварини, що зазнали насильства. Останнім часом усе частіше. Случаї жорстокості бувають як з огнестрільним раненням, так і може бути там удар камушком по голові, кирпичом був недавно случай, маленький щеночок, которого немножко поиздевались над ним молодые люди. Он прожил несколько суток, но, к сожалению, спасти его не удалось.
Волонтери реабілітаційного центру «Друг» рятують тварин, які постраждали внаслідок жорстокого поводження або нещасних випадків на вулиці. Засновниця притулку для котів Олеся Леонова розповідає, до них потрапляють і тварини, яких бажають позбавитися власники. Жорстоке обращення з животними – це не тільки нанесення фізичних увечій. Ті люди, які просто вибросили свою домашню кошку на вулицю, вони вже є преступниками і повинні нести своє наказання. Якщо 1% какой-то и выживает таких животных, то они в дальнейшем пополняют ряды бездомных. А так как у нас, вот, например, сейчас работает программа стерилизации, отлов, стерилизация, выпуск, то если так дальше будет продолжаться, то это бесполезная программа получается, потому что ну, мы по кругу крутимся. Буквально сегодня две породистые животинки. Один кот британец звонит, мужчина, родился ребенок, заберите, а то выкину. И девушка звонит. Собака такса родила щенков, пристроить не смогли, продать ніхто не покупає. Жилплощадь не дозволяє содержати кількість такої щенків. Волонтерка Марина Болоховець вважає, що українське законодавство не є ефективним у захисті тварин. Приют «Друг» дуже часто отримує дзвінки о собаках, жутко істощених на цепях, о тому, що в квартирах, наприклад, там у людей по 100 кошек, і вони там трупы мертвые лежат, да, и соседи ничего не могут сделать, обращаются к нам, но и мы ничего не можем сделать, потому что, обращаясь в полицию, мы получаем ответ, что полиция не имеет права заходить на частную собственность. У рамках центру «Друг» вже 2 роки будують котячий притулок. Роботи ще багато. Наразі тут живуть старі коти і коти з інвалідністю. Останнім необхідні спеціальні вольєри. Все існує за кошти небайдужих людей. Олеся розповідає, ветклініки надають знижки, проте лікування все одно виходить дуже дорогим. Лікування одного середнього животного, тобто, наприклад, там переломана лапа, це 7 тисяч гривень, не менше. Ну, вот это как бы обходится приюту. Да, спасибо клиникам за то, что они работают в рассрочку, дают нам возможность собрать эту сумму в соцсетях. Иногда эта сумма собирается, иногда не собирается, мы остаемся должны клинике. То есть большая благодарность за то, что они работают в долг с нами. Допомогти тваринам можете й ви. Зверніть увагу на номер карти, що на екрані. Георгій Марков, Юлія Бублик, Олександр Височин, Руслан Герасименко, Олександр Варнігоров. Новини 9 каналу.